Правий сектор формує новий політичний рух, щоправда, без Яроша. Нині буковинські активісти представили новостворену організацію. Чому правий сектор розділився, чим займатиметься об'єднання та хто стане його лідером? Далі в сюжеті. Ще наприкінці минулого року Дмитро Ярош покинув правий сектор і створив свою політичну силу. Частина активістів перейшла до свого лідера, а решта почала об'єднуватися в громадську організацію. Кажуть, правий сектор з Ярошем або без нього повинен існувати. Керівники, які до цього часу очолювали національний визвольний рух, правий сектор, з організації вийшли по тим чи іншим причинам. І на сьогоднішній день всі керівники, які були до цього, напевно, на жаль, ніякого відношення до національного визвольного руху «Правий сектор» не мають. Нині активісти представили новий політичний рух. Ми починаємо, скажімо так, формування штабу майже з нуля. Майже з нуля, тому що то керівництво, яке було в області, відійшло до Народного руху Дмитра Яроша. Національно-визвольний рух «Правий сектор» не обиратиме собі єдиного провідника замість Дмитра Яроша. Новоствореною організацією керуватиме провід, який ухвалюватиме всі рішення колегіально. То зараз започатковано центральний штаб національно-визвольного руху. Ось керівник центрального штабу – це є виконавча структура, котра виконує розпорядження проводу національно-визвольного руху і здійснює керівництво всіма структурами національно-визвольного руху «Правий сектор». Активісти правого сектора Буковини визначили головні напрямки своєї роботи. Це боротьба як з внутрішнім, так і з зовнішнім ворогом. Підготовка бійців на фронт, стеження за правопорядком на місцях. Будуть далі акції по блокуванню російського бізнесу на території України. Ту ж саму міліцію треба пінати ногами, щоб вона працювала. От у нас відбували заходи по закриттю автоматів, гральних закладів автоматів. Міліція в нас бездіяльна в цьому плані. Вона кришує, напевно, ці всі заклади. Рух і надалі вестиме політичну боротьбу у владних структурах України. Новостворене об'єднання братиме участь у наступних виборах. Без політики змінити щось дуже буде важко. Особисто, звичайно, ми будемо, якщо будуть вибори, будемо намагатися донести до громади, знову ж таки, наші засади, наші цілі і мету нашої боротьби. Особисто я рахую, якщо система виборів не буде змінена, то, скажімо так, напевно, важко буде без дуже потужного фінансування. А поки фінансову підтримку правому сектору Буковини надають волонтери. Наталя Гаташ, Микола Стафі, Чернівецький промінь.